Субота, 18.00, в ефірі ТРК Львів. Як завжди, спорт-панорама, і сьогодні творча група підготувала для вас. Бокс на рингу українські і польські дівчата. Водне поло стартував відкритий чемпіонат Львівщини. Шахи за дошками юнаки і дівчата, а також п'ятирічні діти. Олімпік Лаб триває. Цього разу юні спортсмени навчались керувати своїми емоціями. Боксерські баталії у Львові. У школі Андрія Котельника відбулася матчева зустріч з боксом між дівчатами України та Польщі. Наші спортсменки здобули перемогу з рахунком 6-4. Деталі у наступному відеосюжеті. Товариська зустріч юних боксерок у Львові. У школі Андрія Котельника відбувся поєдинок між збірними командами України та Польщі. На ринг виходили дівчата у різних вікових категоріях. Перший раз в нашому місті на такому рівні збірні України, збірні Польщі дівчата боксують в нашій боксерській школі. Це товариська зустріч. Польські тренери звернулися для того, щоб провести тут тренувальний збір з нашими боксерками. І ми домовилися на те, що вони теж інший час тут в цьому залі пройдуть тренувальний збір і в кінці тижня проведуть таку товаришку зустріч. Одним із найважливіших етапів у перемозі є підготовка. Наші дівчата тренувались дуже наполегливо, як фізично, так і психологічно. Ми проводили навчальний тренувальний збір, збірна команда України, хоча в нас тут перших номерів немає, де-то може 4-5 чоловік, але є і другий номер. Завдяки федерації вас і Котельнику. Тут пішли начальний тренувальний збір, який в будущому, я думаю, буде постійно у вас Львові. Адже у вас Львові хороші спортсмени є. Не тільки хлопці, само собою, але й дівчата з'явилися. Зустріч розпочалася перемогою господарів. Саме це надало запалу та бойового духу дівчатам на весь вечір. Я дуже щаслива. Я з цією дівчиною зустрічалася на чемпіонаті Європи. Перший бій, який я провела, я з нею також виграла по очкам 3-0. Я дуже емоції переповнюють. Я дуже щаслива. Щаслива, що наші дівчата також показують чудові поєдинки. І надіємося, до кінця вечірньої програми наші дівчата проявлять себе чудово, з чудової сторони. Полячки непогано підготовлені і є хорошими конкурентками для наших дівчат. Дівчата добре такі підготовлені, вони всі хороші з цілої Польщі, то є збірна Польщі, всі майже перші номера виграли перші з Польщі. Багато є призерів Європи, ми мали зараз 8 призерів Європи в Турції. Не сумнівалась в своїй перемозі лише Патриція. Вона абсолютна чемпіонка Польщі та Європи і вкотре здобула перемогу. Я була здивована і не очікувала, що поєдинок закінчиться передчасно, але вийшло так, що суддя перервав бій. Вийшло вже. Гостям із Польщі надзвичайно сподобалось тренуватись з українками. Вони набрались нового досвіду та покращили свої боксерські навички. Ми провели цілі канікули у Львові. Спочатку я не тренувалась, та кілька днів тому почала активну підготовку до поєдинку. Загалом цього боксерського вечора відбулося 10 цікавих і принципових поєдинків. З рахунком 6-4 перемогу святкували господині. Свято боксу для українських та польських дівчат організували федерації міста Львова та Львівської області, а також фонди Андрія Котельника та «Спорт нації». Юніори позмагались за місце у збірній. Чемпіонат серед юнаків зі Львова та області провели, щоб відібрати до команди найкращих. Тільки переможці зможуть представити нашу область на всеукраїнському рівні. Подробиці змагань знає Алла Васьковська. На рингу гаряче. Ти далі робиш свою роботу. І не кидайся, ото і вертольотів не треба. Чітко на ножку, та як ти в залі боксуєш. Більш ніж 100 юнаків віком від 14 до 15 років впевнені у своїх силах і здаватись без бою не збираються. Ці змагання – перепустка на чемпіонат України, який відбудеться 17 грудня в Одесі. Багато львів'ян вже є у складі збірної і чекають на своїх колег. Бокс у нас на Львівщині популярний. Значить. Ну, він, бачите, майже всіх містечках в районних центрах Львівської області. Незважаючи на свій юний вік, учасники змагань вже мають багато титулів та нагород. Це мотивує їх боксувати далі і не боятись нових суперників. Я займаюся боксом 2 роки, дворазовий чемпіон області і чемпіон зони зональної першості західного регіону. Я зразу в фіналі, в мене немає в вазі людей. Буду мати матчеву зустріч в суботу.
Шлях кожного хлопця до боксу був різний. Когось привів дідусь, когось друзі, а хтось сам обрав цей вид спорту. Усі боксери відзначають, що спочатку батьки переймалися високим травматизмом, та з часом звикли і підтримують своїх дітей. Суперник мій теж був сильний, але я його переміг. Ні, що ти себе можеш захистити, коли треба буде, оборонити когось. Шанси потрапити у збірну України досить високі. Саме з цих хлопців будуть формувати новий склад. Деякі на цьому чемпіонаті просто підтверджують свій титул. Є, наприклад, члени збірної України Баса Тарас, Андрющенко, Станіслав, Романчук Олег, Біланець Владислав, там, Зелений Олег. От ще куча хороших хлопців, які просто підтверджують свій статус. Всі ми хочемо в збірну, хочемо попадати, їздити з збірної України на зборах. От, в першу чергу. Чемпіонат має декілька етапів. У суботу буде визначено переможців. Далі на них чекають напружені тренування перед чемпіонатом України. Змагаються наймолодші. У нашому місті стартував відкритий чемпіонат Львівщини із водного поло серед наймолодших. У змаганнях бере участь 8 юнацьких команд 2005 року і молодші. Детальніше уже за мить. Першими випробувати воду у басейні вийшли команди аквапарку та гості з Ужгорода. Невиспані та втомлені дорогою представники сусідньої області забезпечили собі відрив від львів'ян у перших двох періодах і перемогли суперника 10-6. До вас ми сьогодні приїхали вже з певними амбіціями, ми хочемо набирати очки, хочемо щось вигравати. І по результату сьогоднішньої гри ніби у нас щось виходить. Аквапарк вже не зміг вийти у повному складі. Троє ключових гравців захворіли напередодні гри. Сьогодні не прийшло троє ключових гравців. Як бачили, воротар в нас не сильний, то взагалі польовий гравець, але все одно показав себе непогано. Думаю, що якщо вони використовували всі свої гольові моменти, були не по рукам воротарю, то рахунок був би інший і в нашу користь. Більшість гравців львівської команди є молодшими, тому аквапарк грає на перспективу. Думаю, що на наступний рік вже команда буде сильніша набагато, бо все від практики, від змагань, то все досвід. Плюс для них це таке свято і добре, що є такі турніри, змагання, де ми можемо виступати, і щоб діти грали і покращували свою майстерність. У чемпіонаті беруть участь відразу два колективи комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Юрія Котенка, які зіграли між собою у першому турі. Старша команда перемогла молодших 19-7 і до кінця поєдинок не дограла. Бо за нововведеними правилами, коли різниця у рахунку більше 12 м'ячів, матч зупиняють. Першу команду ми першу гру грали другим складом, щоб тут є таке правило, різниця в 12 голів. І ми, як можливо, дольше затягували той момент зупинки гри і запускали в основному цю гру, програв наш другий склад команди. Ось, ну, обіграти гравців. Тобто перший склад на ті хвилини, що заходив, показав всі задачі виконував. У першій команді грають юні ватерполісти з досвідом, адже вже виступали минулого року. Друга ж група складається з дітей, які вперше беруть участь у змаганнях. Якщо перед першою командою стоїть завдання потрапити до трійки призерів, то для другої – завдання інші. Діти перший раз беруть участь в змаганнях, вони трошки помолодші, і в них задача на тому чемпіонаті була поставлена зайняти не останнє місце. Вже традиційно двома колективами на чемпіонаті представлена і дитячо-юнацька спортивна школа номер 3. Ділили хлопців за схожою ж системою, що і Кутенка. Команда, в принципі, це фактично основний склад тої команди, яка грала на чемпіонаті України по 2004 році народження. І тут вже фактично сформований склад у першої команди. Друга команда – це ті діти, які на підході до першої, щоб скласти конкуренцію і щоб цікавіше було і насильніше виступали за першу команду. Для Максима та єдиної дівчинки у львівському дитячому водному поло Марти – це перші змагання. До того діти спарингувались лише на тренуваннях. На дебют у офіційному матчі чекають з нетерпінням та хвилюванням водночас. Хвилювання в мене зараз велике, ми граємо проти набагато сильнішої команди від нас. Я граю так проти команди перший раз в басейні. Ну, тренер, цей тренер, що зараз в нас є, я в нього не тренувався, я тренувався в тренера, який зараз в першої команди. Ну, так загалом, я думаю, що будемо добре грати. Вчора в суботу у нас було тренування, ми також грали, мені хлопці передавали пас, але я
я ще не дуже так могла сильно закинути. Поєдинок між рідними колективами теж закінчився достроково. У третьому періоді перша команда вела у рахунку 13-1 і матч зупинили. В принципі, ці дві команди вони тренуються разом. Тобто ми мішаємо склади, ми підтягуємо дітей. В другій команді є вже діти 2006 року, тобто ми вже десь на майбутнє готуємо 2006 рік. Так що вони друг друга, один одного, вірніше, вони знають вже досконально. Далі у басейні змагались леви з господарями турніру «Євроспортом». Завдання у ватерполістів були різні. Якщо підопічні Вадима Скиценка боротимуться за золото першості. У нас багато хлопців приймали участь вже в минулому році в чемпіонаті Львівщини. Є учасниками вже чемпіонату України з водного поло, які були в червні місяці. Але є багато новачків, які приєдналися до команди відносно недавно. І їм ще потрібен час на адаптацію, і ці змагання є для них ключовими, щоб набратися досвіду, перевірити свою підготовку і відчути дух боротьби. Ми вже зіграли в минулому році, достигли третього місця, непоганий для нас результат. Цього року ми отримали багато нових гравців. І ми тренувалися достатньо інтенсивно, ми надіємося займати великі місця перше. Принаймні, у нас є надії на перше місце, оскільки в нас хлопці дуже добре тренувалися, ходили на тренування без пропускань. То вихованці Володимира Тивонюка завдяки змаганням мають набратись досвіду. Ми не налаштовані на те, що ми тут всіх порвемо, як більшість команд. Нам, дай Бог, не програти. Діти займаються, діти будуть грати, і це головне. Без ігрової практики вони ніколи не будуть грати. Тобто вже потреба починати грати. І вони вже починають грати. 11-5 перемогу прогнозовано святкували господарі. Цей матч був заключним у першому турі. Наступний раунд відкритого чемпіонату Львівщини відбудеться 27 листопада. У Львові провели турнір із самбо, присвячений 101-й річниці бою на горі Маківка. До Львова приїхало більше 100 дітей із різних куточків України. Побували на змаганнях і наші журналісти. На татамі Борцівського залу навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міноборони України ніде яблуку впасти. Тут відбувся турнір, присвячений перемозі українських січових стрільців у бою на горі Маківка. Минулому році Україна святкувала 100-річчя з дня славної перемоги січових стрільців на горі Маківка. Ця битва була надзвичайно знаменита, оскільки вона змінила хід історії. Потерпівши, взявши гору Маківку, російські війська могли зайти в Європу, і хід історії був би, звичайно, зовсім змінений. Участь у змаганнях взяли близько 100 дітей від 5 до 15 років. Щоб ті юні хлопці пам'ятали про наші героїчні вчинки наших героїв і присвячений цей прекрасний турнір. Я думаю, що він також присвячений сьогоденнішнім героям нашої держави, які на сході України нашої боронять нашу незалежну Україну і віддають своє життя за нашу Україну, щоб, власне, ті майбутні діточки завжди мали мирне небо і в майбутньому проводили такі гарні, прекрасні турніри. Ті хлопці, котрі погинули в тому бою, були молодими, і вони мали від 17 до 26 років. І я дуже хочу, щоб ці молоді хлопці, які зараз будуть змагатися в спарингах, були їхніми послідовниками і виросли захисниками нашої держави. Андрій Завідковський виступає у ваговій категорії 50 кілограмів. Одну сутичку хлопець уже виграв. Я задоволений своєю першою сутичкою. В бою я зіткнувся з таким, напевно, як я. По ваговій категорії, по віці, напевно, теж. Ну і я переміг в першій сутичці. Зараз я в фіналі. Я налаштовувався на контратаку і на перемогу. Хлопець розповів, що записався на секцію дзюдо, але на тренуваннях вивчає також спортивне самбо. Дзюдо мені подобається по своїм прийомам, там, по правилах, а самбо мені подобається, бо воно трохи легше. 11-річному Валентину до залу звикати не довелось. Тут хлопець тренується. Кажуть, рідні стіни допомагають. От і свою першу сутичку юний самбіст виграв. Я спочатку кинув на спину і отримав 2 бали за кидок. Потім я зробив утримання і кидок на 4 бали, і це вже була чиста перемога 9-0. Цього року турнір провели вперше, але організатори планують зробити його традиційним.
Визначають найкращих. У ці дні у Львові триває чемпіонат області з шахів серед юнаків і дівчат до 16 років. Найкращі на турнірі захищатимуть честь області вже на всеукраїнських змаганнях. Подробиці турніру знає Зоряна Папка. Ще діти та грають на рівні з дорослими. 40 найкращих шахістів Львова та області зібрали, щоб визначити чемпіона. Сам турнір він проводиться кожен рік за ініціативи і Львівської обласної шахової федерації, і Львівського облспорткомітету, тому що такі змагання є традиційно спрямовані на те, що діти відбираються на подальші змагання на рівні півфінал, фінал України до 16 років. Емоції у всіх учасників надзвичайно бурхливі. Кожен прагне перемогти, адже шанси майже рівні. Рівень учасників у нас є досить рівний, тому що тут є два кандидати в майстри, дуже багато шахістів першого розряду, є і другий розряд, і навіть є четвертий розряд. Тобто тут допускаються в змаганнях всі, хто мають від четвертого розряду вище. Цей турнір не лише визначить чемпіона. Тут діти можуть пізнати нових суперників, покращити свою техніку гри та просто корисно провести час. Тут грають добрі гравці, тут грають всі приблизно в однаковому рівні. Тут немає таких, що там якийсь дуже сильний або дуже слабий. Ну, звісно, є якісь сильніші, слабші, але незначно. У мене добрий настрій, я хочу побудити перше місце зайняти. Але тут кандидати, мені буде важко, але я постараюсь. Шлях до чемпіонства надзвичайно тяжкий. Щоб перемогти, потрібно затратити багато часу і сил на тренування. Я готувалась, ходила на тренування, рішала задачі і грала шахи. Я ходила на заняття, розв'язували ми різні етюди. Також я читала шахові книжки, там читала різні дебюти. Три виснажливих дні будуть тривати шахові баталії у Львові. І вже у неділю оголосять переможця. Юні шахісти Львова поборолися за кубок шахової академії. 38 дітей віком від 5 років розкладали фігури на шахових дошках, прагнучи перемоги. Яка атмосфера панувала на змаганнях, побачите за мить. Семирічну Лізу привели у шахову академію батьки. Сьогодні дівчинка бореться за кубок та розповідає, чому полюбила цей вид спорту. Мені дуже цікаво грати в шахмати, то так цікаво завжди. Можеш виграти, можеш не виграти, але головне мати участь в цих шахматах. Тому що вони для голови дуже добрі. Видиш дуже розумним. Незважаючи на юний вік, дівчинка вибудовує свою тактику у грі. Спочатку я думаю собі, чим походити, або бачу, як на мене будуть нападати. А якщо я хочу щось подобне зробити з шахмат, то я малюю собі на якийсь листочок якусь фігуру. У перших трьох партіях Лізі не вдалося виграти. Програла цілих три партії. Не знаю, чого в мене так, але я тренувалась дуже сильно. Через програші дівчинка не засмучується. Каже, намагатиметься здобути перемогу у наступних партіях. Буду намагатися. Мама сказала, треба вчитись, намагатися, пробувати, думати і все таке. За кубок Львівської шахової академії побороли 38 дітей. Турнір відбувався за швейцарською системою та складався із 8 турів. Це є популяризація шахів, щоб діти відчували такий трошки більший інтерес і могли позмагатися між собою, тому що дуже багато дітей вони між собою знаються і вони отримали таку нагоду позмагатися зі своїми товаришами, зі своїми знайомими. Серед учасників змагань визначали четверо найсильніших дівчат і стільки ж хлопчиків. Отримати нагороду мріє і 7-річний Костя. Попри юний вік, хлопчик займається шахами вже 4 роки. Я спочатку грав своєю бабусею у шахмати, потім я перейшов, коли прийшов до школи в 2 клас, я пішов на шахмати грати там. Я хочу виграти золотий кубок чемпіона. Перші дві партії турніру Кості виграти не вдалося. Постарається зіграти краще у наступних поєдинках. Я походив пішоком. Потім мене захватив іншого пішака. На мене прям королевою напали. Я потім відбив королевою, а потім мене збили турою. Хлопчик двома поразками не засмучується. Він любить грати в шахи та радий, що бере участь у змаганнях. Мені одне задоволення просто грати, тому що я люблю грати в шахмати. Тому що я розвиваю свої знання до математики. За кубок Львівської шахової академії позмагалися діти різного віку. Наймолодшій учасниці всього 5 років. Мені цікаво грати з іншими дітками і перегравати.
вигравати у них. Де шахи привітати, мені то подобається. На змаганнях діти не лише грали у шахи, а й просто весело проводили час. Ментальне тренування учням 10 класів Львівського училища фізичної культури розповіли про те, як правильно впоратись зі своїми емоціями напередодні змагань. Це лекція – один з модулів всеукраїнського проєкту «Olympic Lab». Про що говорили на зустрічі, дізнаєтесь із сюжету. Для вдалого виступу на змаганнях доброї фізичної підготовки замало. Дуже важливо вміти налаштувати себе психологічно. Про те, як це зробити, і розповідали на лекції про ментальне тренування. У мене часто ставалося перед тренуваннями от стан критичний, такі дуже важливі змагання, особливо на чемпіонаті України. Дуже було, аж руки трусилися. І от дійсно не мав як справитися з цим. Відіграв гру, все, але от сьогодні почув про таке, як ментальне тренування, і думаю, це допоможе мені в подальшому. Лекція про ментальне тренування – це один із модулів всеукраїнського проєкту «Olympic Lab», метою якого є пропагування серед дітей олімпійського руху. Один з тих модулів – це ментальне тренування. Сьогодні ми вирішили його провести з учнями училища фізичної культури, так як вони найбільш наближені до цієї потреби навчання, як володіти своїми емоціями під час змагань, під час тренувань, як долати свої стреси і все, що пов'язано з їхньою спортивною діяльністю. Мова йде про спеціальну психологічну підготовку спортсменів, коли спортсмен може на себе подивитися зі сторони, уявити себе у своєму виді спорту. Там є підхід, деякі гіпнотичні підходи, підходи з медитування, підходи такого роду, що спортсмен повинен уявити себе під час виступу на змагань в відповідний спосіб. І цей такий ментальний підхід, власне, ментальне тренування дає змогу спортсмену краще закріпитися ментально, тобто психологічно, і у відповідний момент приймати, особливо в ігрових видах спорту, в єдиноборствах, приймати швидкі, виважені, правильні рішення. Владислав Мудрик на лекції дізнався багато нової інформації, однак деякі прийоми він із командою вже застосовував на тренуваннях та змаганнях. Починаючи перед грою, за хвилину, за дві ми всі командою сідали і молилися. Тобто такий спосіб, як готував до бойової готовності, відкидав всі хвилювання. Коли вже гру відіграли і нам привезли диск, ми завжди переглядаємо гру і визначаємо наші помилки, записуємо їх в спортивний щоденник і виправляємо таким чином їх. Для того, аби вдало зіграти, Владислав має власну стратегію підготовки. Один зі способів – це був, що сам собі психічно закриваєш очі, психічно налаштовуєшся, на які моменти краще маєш відпрацьовувати. І воно так з кожним разом більше вийшло. Ментальне тренування допоможе юним спортсменам краще справлятися із психологічними навантаженнями та стресами, а відтак показувати кращі результати на змаганнях. Однак ці вміння стануть у пригоді не лише у спорті, а й у повсякденному житті. Знайомство із різними видами спорту Управління фізичної культури та спорту спільно з відділенням Національного олімпійського комітету проводитимуть екскурсії для дітей Небесної Сотні та учасників АТО. Маленьке свято для дітей-героїв. Два тижні цікавих екскурсій навчально-спортивною базою літніх видів спорту Міністерства оборони України. Зустріч з учасниками Олімпійських ігор. Така насичена програма чекає на школярів з області, батьки яких захищають нашу батьківщину. Ми маємо завдячувати тим людям, які, ну, що ми от в теплих там приміщеннях знаходимося, а вони там десь в некомфортних дуже умовах, більше того, залишають там часом і своє здоров'я, хтось і життя. Тим людям, особливо, які там втратили своїх близьких, а дехто годувальників втратив, то їм важливо, ну, матеріальна сторона безумовно важлива, але, напевно, одна з найголовніших – це увага до цих людей. Ну, ми таку увагу намагаємося приділити. І найголовніше, що вчить спорт – це перемагати. Перемагати не лише в спорті, перемагати всі всякі труднощі, негаразди, перемагати в житті.
Екскурсія по одній з найпотужніших спортивних баз України ознайомить учасників з різними видами спорту. Також дасть можливість побачити, як тренуються відомі спортсмени Львівщини. Я бачу, що дітям надзвичайно цікаво, в них очі горять, вони мають велике бажання займатися фізкультурою, займатися спортом, починають цікавитися спортом. Знайомить зі стрільбою з лука учасниця Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро Вероніка Марченко. Лучниця любить брати участь у подібних заходах. Не лише розповідає про свій вид спорту, а й дає поради, як досягнути успіху. Насамперед терпіння, тому що вони ще маленькі і треба буде, якщо вони почнуть чимось займатися, діти хочуть все зразу, а треба трошки почекати, потерпіти, потренуватися, тоді вже будуть якісь результати. Тому що багато приходять, їм набридає спочатку і вони йдуть, але ще чуть-чуть і все буде добре. Тому треба спочатку набиратись терпіння. Для дітей такі екскурсії дуже цікаві, адже більшість з них бачать спортивні споруди лише по телевізорі. До моєї мами зателефонували, сказали, мама мені розповіла про те, і я захотілося мені поїхати. Я б хотів з або луком, або волейболом займатися. Дуже гарно, дуже красиво, та. І то стріляють, і плавають, це дуже гарно. Мені дуже сподобався цей басейн. Хотіла сама поплавати. Воно дуже цікаво, тому що я дізнаюся про спорт. Мета таких заходів – залучити дітей до занять фізкультурою та спортом. Це буде сприяти тому, щоб значна частина з них, а дай Бог, щоб кожен з них, хто ще не отримав там задоволення від занять фізичними вправами, систематичних занять, щоб вони це змогли попробувати. До речі, тут і їм було запропоновано було і з лука постріляти, так? Багато хто відчув, що це таке трошки. І щоб діти залучалися до здорового способу життя, до фізичної культури і спорт, напевно, що нікому не завадило в житті. Безумовно, це чудовий шанс для кожного з них побачити, що таке спорт, загорітися якимось видом спорту і пронести цей спорт через своє життя. І я впевнений, що серед тих 400 дітей, які відвідають нашу спортивну базу, будуть олімпійські чемпіони. Цього тижня відвідали спортивний комплекс діти з Яворівського, Жовківського та Радехівського районів і Дрогобича. З понеділка екскурсії продовжаться і триватимуть до 30 листопада. І таким видався спортивний тиждень на Львівщині. Наступний обіцяє бути не менш цікавим та багатим на спортивні події. Про них обов'язково поговоримо у наступній «Спортпанорамі». На сьогодні це все. Дякую за увагу і бувайте здорові!